Вінницькі акробатки їдуть на шоу «Україна має талант». У суботу півфінал. Зараз тріо дівчат завзято готуються до виступу. Тренуються 6 разів на тиждень, щонайменше по 4 години. Найменший з акробаток – 12 років. Ми одним із перших бачили композицію, з якої спортсменки хочуть потрапити у фінал. Стара Бавзаріва, що в перекладі «зірки над Бугом», так назвали свою групу вінницькі акробатки. Дівчата, що 3 років займаються цим видом спорту, кажуть, потрапити на шоу «Україна має талант» – їхня спільна заповітна мрія. Запрошення ж на телепроект отримали несподівано. Самі судді зателефонували їхньому тренеру. Наверно, где-то были просмотрены наши соревнования украинские. И вот девочки понравились, потому что конкретно было это сказано фамилии и конкретно даже в какой форме они должны приехать на кастинг. За тиждень до дзвінка з Києва 12-річна Олександра Кудельська тільки-но зняла гіпс з руки, але від виступу не відмовилась. Зізнається, дуже захотілося показати, що вміємо. Тим паче, що вона в групі найменша і найголовніша. Якість виступу напряму залежить від її вправності. Техніка виконання композиції, з якою тріо планує потрапити у фінал талант-шоу, важка. Трюки, що виконують дівчата, іноді не під силу більш досвідченим спортсменам. Здесь сложно, что дети не приземляются на пол, работают постоянно в воздухе, вращают двойные сальты. Для такого возраста это сложно, очень программа, даже как для спортсменов. Аби досягти мрії, дівчата днями пропадають у спортзалі, відточують кожен рух. Ми тренуємося в залі не менше 4 часов, 6 разів в неділю. Це тяжело? Ну, іноді буває тяжело. Свій номер дівчата не називали ніяк. Втім, певні, що хочуть сказати, глядачі зрозуміють. Цей номер о двох різних возрастах. І цей номер о жінській красоті, о душевності. Ми тут повинні бути дуже такими... Ну, цей номер про волшебство, такими сказочними, ми жінські. У нас... будут распущены волосы, когда мы будем делать номер. То есть это, ну, как бы, что не преимущественно для акробатов, и нас увидят уже совсем с другой стороны. Сейчас мы уже готовы выступать, мы уже все хорошо отработали. Надеемся, что вся Украина нас поддержит, и мы все-таки пройдем в финал. Нічані, голосуйте на свету суботу. На телеканалі СТБ «Україна має талант» в 7 часов. Отправляйте смс-текстом 05 на номер 7766. Колектив «Стася Бавзаріва». Вууу!